Вітаю! Щодо отримання інформації про суми отриманих доходів і утриманих з них податків. Відомості про доходи фізичних осіб накопичуються у Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків, починаючи з 1998 року. Для отримання відомості про себе з Державного реєстру фізична особа звертається особисто або через уповноважену особу до контролюючого органу за місцем свого проживання або реєстрації, подає документ, що посвідчує особу, та заяву за встановленою формою. За інформацією про доходи до 1998 року, ДФС рекомендує звертатись безпосередньо до податкового агента, який виплачував доходи фізичним особам, а у разі його ліквідації – до Державного архіву області, міста. Щодо банків-банкрутів. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб продовжив ліквідацію Інтербанку, яка розпочалася 24 липня 2014 року. Ліквідація продовжена на один рік – до 22 липня 2018 року. Про пенсійну реформу. Держави Великої Сімки закликали Верховну Раду схвалити пенсійну реформу на якомога швидше термін. Вони відзначають, що пенсіонери зараз складають більше чверті населення України. Середній розмір пенсії дуже низький, при тому, що витрати на пенсії в Україні – 11% ВВП, і це один з найвищих показників в Європі. У Великій Сімці вважають, що запропонований урядом проєкт реформи підвищує стійкість пенсійної системи і робить її більш справедливою. На сьогодні це все. До зустрічі наступного разу, а наприкінці, як завжди, курси валют.